Лавина накрила лижників у словацьких Татрах. Один чоловік загинув, чотирьох удалося врятувати. Про загрозу лавин попереджали, одначе група туристів знехтувала застереження. Ризик снігових обвалень залишається. Найбільш небезпечний гірський масив Високі Татри. Ми просимо уникати походів у гори, адже в разі великої лавини дістатися з-під снігу не зможуть навіть досвідчені туристи з належним обладнанням. Жертвами аномальних снігопадів у Європі вже стало 17 людей. Засипало Словаччину, Польщу, Чехію, Німеччину, Австрію та Швейцарію. У Баварії кучу гури вже завишки 3,5 метри. Не працюють школи, перекриті дороги, паралізоване залізничне сполучення. За прогнозами синоптиків, у вихідні сніжитиме ще дужче. Стихія вгамується лише всередині наступного тижня.